Ущент зруйнований асфальт, двори під шар мулу, знищена городина. Такі наслідки нагоди, яка вирувала на Черкащині кілька днів тому у селі Папужинці. За 4 години злива з градом перетворила подвір'я на городи на місиво з багнюки. Наслідки бачила Яна Ломаренко. Це відео в день зливи зафільмував один із місцевих мешканців. За кілька хвилин потоки дощової води зруйнували асфальтну дорогу. Підняло асфальт площею, такою асфальт, куски десь 2 метри ширини і 3 довжини приставилися. Отакі куски несло, аж там унизу склало. Отак один на другий. Негода вирувала 4 години. Після зливи з градом та бурею місцеві дороги перетворилися на озера. Нині замість асфальту тут купи каміння. Тут була тверде покриття, була дорога, був асфальт. Дуже-дуже міцна була дорога, але потім, як після цієї зливи, оце, що трапилось, несло каміння звідти. Несло каміння звідти, людям позамулювали береги. От там от теж береги. Річки стояли, ну, буквально озера цілі, потоп був. Прошлий рік ми робили поточний ремонт центральної нашої вулиці. На 22 тисячі ми поремонтували її, це був ямковий ремонт, і нам це всі ці наші латочки бідні знесло аж у ставок. Злива наробила лиха майже в кожному дворі. Полів іде сюди, і от ми прокопали цю траншею, щоб воду встановити, щоб воду відправити туди і туди. Саме ця траншея і врятувала житло Василя. Русло для дощової річки йому довелося купати під час зливи. Якби не траншея, потік води змив би хату та сарай. Унаслідок негоди стіни будинку вкрилися тріщинами. Рівень води у кімнатах сягав більше 10 сантиметрів. Вода определена десь 60 кілометрів в час, мабуть, без такої швидкості. Тому що і забори, все за хвилину, воно все уніщено. Що ж побита городина? Вся нема. Тут буряки побиті, помідори теж, там перець побитий. Дощ наробив лиха і на городах. Уже відкопав з-під мулу городину та почав виносити бруд із двору пенсіонер Микола Ратушний. Це все текло через пшениці, тут через городину, все це робилося. Вода йшла з поля. Ось що я чистив оце. Від призьби сюди, там призьби не було видно, замулено. Наслідки негоди у селі взялися ліквідувати всією громадою. Селяни допомагали робочими руками, а підприємці – технікою. Селяни звернулися по допомогу і до районної ради. Ті в село їздили, але компенсувати всю шкоду від стихії не обіцяють. Відомо, що складені акти обстеження, їх опрацьовується, інформацію подають вище на область. Фінансування, складна ситуація з бюджетами району, те, що там перенаправити зразу кошти і швидко ліквідувати ситуацію, цього гарантувати не зможе ніхто. Чи знайдуться гроші для порятунку папужинців, стане відомо після сесії обласної та районної рад, на яких депутати розглянуть ці питання. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область.